20 платформ для гнізд облаштували енергетики на Дніпропетровщині, поки чекали звирію лелек. Усе з метою безпеки птахів. Чорногузи повертаються і вже стали обживати нові гнізда. Відтак, бути добру. Про це жителі Софіївки розповіли Вікторії Ковальовій. Каже, самоліт летить. Самоліт? Так, да, каже, в нього самоліт. Літаками трирічний син переселенки Вікторії називає лелек, які живуть на їхній вулиці. Каже, птахи чи не єдина розрада малого в Софіївці, де тимчасово оселилися. Лелеки повернулися з вирію кілька тижнів тому і вже почали гніздитися. Кожного року прилітають вони. І дітям цікаво наблюдати за ними, і нам. Прилетіли, значить життя продовжується. Валерій, скільки себе пам'ятає, жив по сусідству з лелеками. У нього біля подвір'я чорногузи гніздяться впродовж багатьох років. Вони місто не міняють. І це прилітають старі ж, не молодняк прилітає, а батьки. Оце вони прилетіли, а молодих, мабуть, стройте собі хати, квартири купляйте самі. Він все время на своє місто, сам прилітає, робить гніздо, а тоді десь недільку-дві прилітає вже самочка. Євроремонт кожен рік роблять. Опіку над птахами взяли дніпровські енергетики. По всій території області над електромережею вони облаштовують платформи для лелечих гнізд, щоб птахи не заплуталися в дротах і не загинули. В этом году мы наблюдаем, что порядка чуть больше 80% гнезд, которые мы подняли, опять заселились аистами. Они вернулись. За 9 лет мы уже установили около 200 платформ, 20 из них только в последнем году, в конце прошлого года. В основной своей массе гнезда или платформы устанавливаются осенью и весной, когда аисты улетают на зимовку. Это наиболее безопасный период, и мы с замиранием сердца каждую весну смотрим, как заселяются эти гнезда, которые мы перенесли непосредственно с опоры на платформу. Ще торік на цьому місці була стара дерев'яна електроопора, яка вже почала хилитися. Восени, коли лелеки відлетіли, енергетики поміняли її на бетонну і перемістили туди гніздо. Нині чорногузи обживають собі нову домівку. Крім платформ для гнізд, енергетики встановлюють на дротах захисні маркери, які відлякують птахів від електромереж. Вірять, що з поверненням лелек повернеться і мир в Україні. Якщо лелеки знаходяться, лелечне гніздо знаходиться над будинком, то він оберігає не тільки будинку, а й нашу громаду всю. Тому ми дуже раді, що ми і хотіли б, щоб було в нас побільше таких лелечних гнізд, тому що зараз такий непростий час для нашої країни. Я мрію, щоб було тихо і спокійно, щоб цього все закінчилося і все було спокійно, щоб вони жили. Вікторія Ковальова, Олександр Пронський, Дніпропетровська область, 5 канал.